Невдовзі на Перечинщину з напрямку Мукачева можна буде дістатися удвічі швидше, адже зникне необхідність їхати до Ужгорода. Дорогу, про яку всі знають і яку передбачливо оминають, нарешті планують відремонтувати. Плани відремонтувати цю дорогу були вже давно, проте не було фінансування. Минулого ж року з державного бюджету кошти вже практично виділили, проте часу на їхнє освоєння вже не залишалося. На жаль, гроші запропонували вже в кінці жовтня. Ну, не було сенсу їх брати, тому що якщо б ми погодились на ті гроші, то ми б їх ніяким чином не освоїли. І нам би в грудні, в кінці грудня довелося їх віддати в державний бюджет, і тому ми б другий раз ці гроші вже не отримали. Ремонт, зі слів голови Мукачівської РДА, мають розпочати в червні-липні поточного року. Загальна протяжність капітально відновленого автошляху має скласти близько 30 кілометрів. Вона починається з траси Київ-Чоп-Кольчино і далі проходить Верхня Визниця, йде на Пузняківці і там через Тростяницю на Виводино. Лісова ділянка десь приблизно 3 кілометри, вже є зроблене планування. Власне, з цього місця, кінця Тростяниці, повинні прокласти нову декілька кілометрову дорогу. Хоча, судячи з тотального бездоріжжя, яке починається за лісарнею, новий автошлях доведеться прокладати на декілька кілометрів більше запланованого. Востаннє дорогу у Тростяниці, останньому населеному пункті Мукачівського району перед Перечинщиною, зі слів місцевих жителів, ремонтували більше 25 років тому. І відтоді жодного разу ні капітально, ні ямково. А тому селяни не дуже вірять, що нарешті дорожнє покриття тут з'явиться. Десь 20 більше. Більше. 27 років вже як ця перестройка була. Тепер не ремонтували. Так от і ходив, села такої віддаленої від города, так от то ходить, та де? Ой, майже не по моєму вікові вже. Я вже 60 років мав, а той путя, кажуть, путі будуть. Та де цим путем, і трактором тяжко ходити, не машина. Ні, я щось не надію, що вона буде. Та я знаю, вже говорять з неї 2 роки, а щось не коничи ще не робив. До слова, Закарпаття цьогоріч включено у експерименти з коштами на ремонт доріг, а це дозволить залучити ще більше коштів на реставрацію дорожнього покриття. Чи пощастить Мукачівському району отримати з нього надходження, покаже час.